25-й річниці створення Української повстанської армії присвячується мистецький рейд стежками слави УПА. За вітчизну меч підняв, той сліз не мав, той не ридав покірно. Печора, Чукотка, Хібіне, мороз на вустах ніби гать. Чи є, де краї, Україно, де діти твої не лежать? Найтрагічніших сторінок історії народу України. Українська повстанська армія вела справедливу визвольну боротьбу проти військових армат двох найжорстокіших тиранічних режимів світу. Були страшні жертви. Довго мовчала зґвалтована історія. Мовчали люди. А коли і називали імена героїв, то говорили з острахом, пошепки. Нині до нас повертаються пласти правди, а з ними імена героїв за свободу і віру. Прокиньтесь, байдужі і сонні, зірвіть з душі живої згар і зважте на свої долоні безсмертя нашого тягар. Вже кілька десятків літ ми чуємо ці слова як послання. Послання наших односельчан, які наважились віддати своє життя за волю України. Вони свідомо йшли на смерть, бо їхнім кредо були слова Івана Франка: «Лиш борися, не мирися, краще впадь, але не зрадь». Сорокові роки ХХ століття. Україною прокочуються ворожі війська. Її плюндрують і нищать ворожі армії. Гинуть мільйони українців від куль і бомб, терору і голоду. Гинуть мільйони українців, задягнутих у мундири чужих армій. Гинуть під Сталінградом, Бродами,
під італійським Монте-Касіно і на узбережжях Нормандії, часто за чужі інтереси, а іноді і за ворожі Україні справи. У воєнній завірюсі тільки одна армія стає на захист національних українських інтересів. Цією збройною силою є Українська повстанська армія. Українська повстанська армія постає на початку 40-х років 20-го століття в лісах Волині, невдовзі охоплює Галичину, Карпати і Центральну Україну, яка у той бурхливий час силою зброї та вогню стала на захист українського населення. Селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Білий смуток за всю Україну, за розпалені села, за згублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад поневоля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і забудемо волю України своєї невільні сили. Пісню за вільні вона пролунала, на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знайде всі Україна повстала, тож лети наша пісня за небо край. Нехай знайде всі Україна повстала, тож лети наша пісня за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви, пам'ятайте такими, пам'ятай завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай завжди українська земля. Німці вступили в село Бринь 1 липня 1941 року. Зразу після відступу Червоної армії на схід починає активну діяльність ОУН. У селі організовано станицю. У урочищі Березина було організовано продовольчу базу, де заготовлялися і зберігалися запаси продуктів для загонів УПА, бойовок СБ. В окремих групах сільських дворів були збудовані криївки для мешканців села. У дворі Масляка Миколи Миколайовича, під берегом неподалік хати Крачиського Степана Миколайовича, у дворах Саприги Кіндрата Миколайовича, Крачиського Дмитра Івановича, Федорова Федора Івановича, Масляка Федора Юрійовича та інших. Великі криївки було збудовано для проводу ОУН, командування УПА, бойовик СБ, в урочищі Стінка, неподалік хати Леніка.
та навпроти хати Піруса Григорія Унофрійовича. Були збудовані великі криївки в яру між урочищами Обори і Березна, неподалік хати Антоняка Петра Григоровича. Всі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вливатися вранці. Вчора було вбито нашого Станишного Вінсковського. Скаженіють наші недруги, зламати нас хочуть, але ми не здамося, ми любимо свою Україну. Доброго вечора, хлопці! Раді вітати тебе, Ганусю. Мабуть, нелегко було пробратись, адже страшенна темінь на дворі. Ні-ні, не переживайте, мене провели надійні люди. Хлопці, в селі повно облавників, чуєте, бережні! Дякуємо тобі, Ганусю, за відповідь. Доганку нас тут не буде, а ти повертайся в село. Ні в якому разі, я залишаюся з вами. Адже моє серце теж палає любов'ю до України. Спасибі тобі, сестро. Сідай, погрійся до вогню. Друзі, здорово. Ви знаєте, що наш похід буде трудний і небезпечний. Але я вірю, що ми здолаємо всі перешкоди. І хай допоможе нам у цьому Богу. Слава Україні! Героям слава! Заспіваймо наостанок, хлопці. Хто знає, чи ще зійдемось докупи. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Кожна людина сама вибирає свій шлях, і тільки від неї залежить, чи залишиться вона у спогадах, чи зникне пам'ять про неї у круговерті років. Наші бринчани були звичайними людьми, українцями, волею долі, яким судилося стати легендарними борцями із озвірілим окупантом, витерпіти тортури в більшовицьких катівнях, пройти беззоднями задрутованих вмістилищ в неволі і залишитися людьми, справжніми українцями. Враненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з нею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні, залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розбита по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина мав і ночі сині, чи Рома зі Львова, чи Тарас Волинь. Хай йому гілками очі закривала за невинну душу.
Господа благала, Отче мій небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до тієї скати, де біля ікони, на колінах мати, ненька як голубка, рано посиділа, без Христа забута, у степу могила, плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мати на чи сині, щиро мазі Бога, чи Тарас Волині. Року на Благовіщення на теренах Прикарпаття була проведена облава «Червона мітла». Хмари солдат сталевими щупами кололи землю, шукали криївок. 6 на 7 квітня в хаті Кіндрата Саприги ночували 3 військові УПА. Почувши про облаву, намагалися втекти на Березину. 2 з них бігли до обору і були вбиті на городі Савчука Василя Андрійовича, а 3-й – до першого потоку і був застрелений на городі Цап'юка Івана Івановича. Лише через багато років повстанця вчило житих села Зиновійбочів дослідив, що одним із 3 загиблих на городі Івана Савчука був Федір Королюс, Колчак, порушник УПА, командир 4-ї воєнної округи Ровеса, уроджений з села Жовківка Березинського району Тернопільської області. Всі троє поховані на сільському кладовищі. 14 жовтня 2007 року на відновленій могилі встановлено пам'ятник – гранітна плита, з якої на нас дивиться юнак. Йому долі відміряла лише 23 роки. На превеликий жаль, ми ще не знаємо імен побратимів Федора, та сподіваємось, що не мине багато часу, і їх прізвища постануть в граніті. Завзято рідний край свій дорогий.
взято, рідний край свій дорогий. Ви були такі ще юні, вам де жити і творить, та загнав червоний ворог у сирую землю гнить, та загнав червоний ворог у сирую землю гнить. Схилив голови в скорботі і промовимо слова: вічна слава вам, герої, ухом рідна я земля. Вічна слава вам, герої, ухом рідна я земля. Антоняк Дмитро Васильович, Луговий. Народився в 1922 році. Після повернення з Німеччини Дмитро Антоняк пішов до лав УПА. З червня 1943 року він чотовий у сотні Різуна Василя Андрусяка, згодом сотник. Звільнив 29 січня 1946 року у нерівному бою з НКВД-стами у селі Космач від межі на кутку Штабьора, що межує з Яремчанським районом. Прах Дмитра Антоняка у листопаді 1992 року перезахоронений у братській могилі у Новіпа в селищі Яблоневі. Тільки маком червоним. Низький уклін тобі, рідна земля. Я радію за всіх, за тебе, вільна Україно. За тебе, моя родино, простіть, що назавжди лишив частинку страждань у ваших серцях, але я не міг інакше. Ємець Текля Юрівна, 1922 року народження, підреагнова провідничка юнацтва ОУ, загинула в 1945 році. Сковський Юрій Пантелеймонович, 1886 року народження, станичний ОУН і одночасно сільський голова. Загинув у нерівному бою з НКВД-стами 24 липня 1944 року у урочищі під горами. Богдан Микола Федорович, 1927 року народження, вбитий НКВД-стами 1945 році у селі Мединя, де й похований. Масляк Микола Миколайович, 1911 року народження, військовик Галицького районного проводу ОУН. Сліди його губляться в Дев'яновому лазі. Борисевич Юрій Матвійович, 1916 року народження, арештований НКВД у 1945 році, загинув в далекому Сибіру. Дорогі мої донечки, я дуже за вами сумую і щоразу прихочу із вічності, щоб обняти вас, ваших дітей і онуків. Моліться за нас, будуйте нову Україну і любіть її так, як любили. Любий Іван Михайлович, 1923 року народження, загинув в 1945 році у бою з НКВД-стами в селі Німшин, де й похований. Якимець Дмитро Юрійович, 1914 року народження, районний провідник, вбитий НКВД в 1945 році. Дружинко моя, Анно, ти не зазнала зі мною подружнього щастя. Я мусив йти, щоб були щасливі інші. Щур Михайло, зв'язковий ОУН, убитий весною 1945 року у урочищі Обори на території села Бринь, де її поховано. Савчук Олекса Олексійович, 1904 року народження,
загинув в 1944 році. Ковальчук Микола Михайлович, 1924 року народження, член ОУН, убитий в 1945 році. Жураківський Йосип Йосипович, 1916 року народження, другий станичний ОУН села Бринь, вбитий НКВДистами 1946 року в урочисті Крушина. Ковальчук Микола Миколайович, 1911 року народження, пропав безвісті. Кавінський Дмитро Олексійович, 1924 року народження, вбитий НКВДистами в грудні 1944 року в селі Брий, де й похований. Ковальчук Микола Олексійович, 1910 року народження, загинув в 1943 році. Коханський Микола Павлович, 1922 року народження, член ОУН, в грудні 1945 року під час облави вбитий НКВДистами. Вибачте, матусю, що на старість лишив вас одинокою. Моя смерть – це сотні врятованих життів. Недовго прожила мати, померла з розпуки за своїм єдиним сином. Дідик Іван Степанович, 1920 року народження, загинув при страті польового суду. Рудницький Йосиф Антонович, 1923 року народження, загинув в бою з НКВДистами біля села Блюдники, де й похований. Дяченко Микола Петрович, 1928 року народження, сприяв УПА, загинув у 1948 році. Ленюк Іван Михайлович, 1923 року народження, бойовкар охорони краєвого провідника ОУН Карпатського краю Михайла Дяченка, Марка Боєслава. Місце загибелі й поховання на даний час невідомі. Вірус Василь Григорович, 1922 року народження, вбитий НКВДистами в 1945 році в селі Бринь, де й похований. Савчук Степан Федорович, 1916 року народження, бойовкар СБ, загинув 1945 році. Впізнай мене, мамо, впізнай мене тут, між кістками. По чим лише можеш, впізнай, закликаю, впізнай. Зберіг домовину останки святими руками. Пусти свої сльози, нехай попливуть за Дунай. Впізнай по голівці, по залишках мого волосся, по зідраній свиті з моїх молодечих плечей. Прости, що очима нам стрінутись більш не прийшлося. Впізнай мої очі по дірах, що замість очей. Візьми мене звідси, іначе в дитячій колисці всю ніч полюляй мене у сосновій труні, а я наговорю з тобою березовим листям, журавликом крикну тобі в голубій яснині. Тебе визволяти.
як не діждешся, стої січі в мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим, тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти до твоїх країн. Страшними були підвали Галицького НКВД. Маскуючи сліди злочину, в 1950 році їх засипали землею. В одній із камер стояла січкарня, на якій при допитах в'язням відрізали пальці рук. Замордованих скидали в Дністер. Зимою для цього прорубували ополонку. І коли скрисала крига, весняні повені виносили трупи на затоплені людські городи. Дитяче скатоване тіло Юлії Бучко, яке вже сковував нічний мороз, знайшли біля ополонки в снігу перехожі. Вона вижила. Вона говорить. Мама моя сиділа в тюрмі тут. Її забрали перед Різдвом, прийшли до хати і забрали маму. Облавники, я їх по обличчю знаю, бо вони часто приходили до нас робити облави. Це був 1945 рік, січень місяць. І маму забрали. Два тижні я ходила по НКВД, і я ніде не могла знайти маму. В КГБ був один хлопець ще тоді, але я не знаю, як прізвище, я його поки що не називаю, бо я не знаю, як він на це подивиться, він зараз є. Мені люди сказали, тільки в цього хлопця я можу довідатися, де мама. Це було зимою, сніг дуже падав. І не знаю, чи може він пожалів мене, що я була в сандалах і в шкарпетках, бо жовтся не було, що тоді. Я до нього підійшла і кажу, це вже було не перший раз. І я його прошу, говорю, скажи мені, де мама? Він отак, як руки тримав, тільки показав пальцем, в якому будинку. То коли я з-під НКГБ не вступалася два дні і дві ночі, під порогом ночувала, мене забрали, сказали зайти до них в гості. Вони мене вдарили два рази поза вуха. Я відбилася від стіни і впала на підлогу. І коли я заплакала, мама пізнала мене по голосі.
сказала. Юлю, принеси мені багато їсти, я голодна. За руки і ноги винесли маму, трупа чорного поставили на сани. Так я маму привезла додому. Не було на тілі місця, щоб хоч палець поставити, щоб було тіло нормальне. І по одній дверях, по лівій стороні, лежить чоловік. Юнак молодий, на дощ. На дощі набиті цвяхи, отак раз попри раз. Цього юнака поставили животом на ті цвяхи. Зверху також плечі були подіравлені цвяхами. Це вони, напевно, перевернули його другим боком. Зверху ходили чоботами, кров сикала. Він не стогнав, цей юнак. Тільки йому сказали, скажи, скажеш, не будемо мучити. Він сказав так, ми Україну. Здобуваємо так, як ви здобували свою комуну. Совершенно секретно. Із доповідної записки начальнику тюремного управління НКВД УРСР політруку товаришу Демьохину. В тюрьме было 236 контрреволюционников и 92 контрреволюционника осуждены к высшей мере наказания – расстрелу. Контрреволюционники были отправлены по распоряжению начальника НКГБ Михайлова. Кроме того, было отправлено еще 62 контрреволюционника, приговоренных к высшей мере наказания. Также по распоряжению Михайлова было забрано 5 красноармейцев, приговоренных к высшей мере наказания. В тюрьме НКГБ ими было забрано еще 1061 заключенного, который по заявлению начальника тюрьмы Гриценко погребены за пределами тюрьмы в подготовленные для этой цели ямы. Все существующие дела направлены в первый спецотдел НКВД УССР и НКГБ СССР. Та не вся правда у цій доповідній записці. В червні 1941 року жителі Станіслава збіглись до тюрми шукати своїх рідних. Камери були заповнені трупами, а на подвір'ю тюрми виднілись 3 свіжо засипані ями, заповнені помордованими. В кількох камерах були залишені знаряддя катувань. Важко сьогодні уявити собі картину побаченого. Як відкрили тюрму, показали людей, очі вибрані, носи повідрізувані, чоло задерті до кого до гори, вуха повідрізувані, жінка зв'язані дротом руки назад, розрізаний живіт, а в животі дитина. І таких того дуже всього багато, то я виділа то на свої очі. Що за наші хлопці, котрі погинули в нас. І був старий кінчур, і він йшов, бо йшли голоситися, а він йшов питати, хто перший пішов голоситися. Вони за ним затрили його, він зачав тікати, вони його поронили. Він далекий домов, там до Варова, де я жила, і там упав. Вони його там догонили і з штиком скрестили люди і мозк. Тихом бігали дві такі степнівки страшні, а чоботи розгорнули і забрали з собою. Ну, а загинув у нас Ковінський Дмитро, Ковінський Юзик, Іван Бибик, Іван Ленюк, Дмитро Антоняк, котрий пішов перший, дідик загинув. Пірос загинув, Василь Повіка, брат загинув, круто студентом, круто ми там в тім бою. Їх обкружили, прийшла кіннота, вони ще відбивалися каменями, і так їм там замордували, що загинули всі, 300 студентів загинуло як один. Катували їх, били їх, мучили їх, ані один не лишився живий. Там загинув мого чоловіка, брат Іван студент. Ярема загинув так само. Два сини, викладачі професорів з Франківська, син загинув. Не вернувся ані один з них. Був такий трач,
Його сини погинули, обидва не вернулися, ані один. І кого не забрали, нікого не всі вивезли у цей ліс. І там їх закопали. 42-го року ані один не вернувся, хто був арештований. Петра Антоніка, Юрка Антоніка вислали. І їх Юрко там загинув, Петро там загинув, Василь ще вернувся додому. Петрові діти погинули, троє їх тамка. Ось ця, що в нас я вернулася на Суні, що є то Петрова донька, вона лежала, вона слаба лежала у коріті два роки. Дітечка сиділа 10 років, і її сестра на Суні сиділа 10 років, і Ганіка Вінчка сиділа 10 років, Руднічка Грузі сиділа 10 років, але всі ще сьогодні повертали. Павло Грицан сидів 10 років. Ковинського Василя зловили, бо він мав нести стакету у Мединю. Йому сказала Марині Сєво-Михасева, Василю, не йди, бо більшовики є. Він каже, я мушу нині пробратися. Вони його зловили, то було саме Дмитра. Привели його тут, його школу стару. І так його там били, катували, що він пищив всякими голосами. Моя сестра не варила, не палила, нічого не могла, то то все перенести, де ж погодувала худобу. А її дівчинка пішла туди, замила школу, то тіла шуфлі була намикана волосся з кров'ю. Не змикали йому, вони його так катували, що він пищив, що нам цілу шуфельку крові з волоссям намела, таку вершну шуфельку. І мою сестру так само арештували, били її, катували, але нічого не з неї не довідалися. Ми були в Кондрах, там москалі нас, і вони тікали. Далекі там, як під ліс, вони їх там капубили. Там вони всіх три загинули. Та їх поховали тут на цвинтарі. Син священника, 10-6, багато знає, бо він їх хоронив усіх. Свій годи Кавинський він усіх хоронив. Він знає, котрий де називаєш, котрий де похований, він те все знає. Від 16 років вже мої дівчата з цього були великі. Ну, а тепер вже 93 роки, а вже пам'яті нема тої, що було. Сум туди, ні музики не грали, ніхто не співав нічого, бо то були страшні часи, то гинули, хлопці гинули всюди. Голодні, чорні, нещасні по лісах, але боронили, воювали, боролися з більшовиками за свою рідну Україну. Україна, сильний вибір.
своє здоров'я, своє майбутнє, своє щастя. Весна 1946 року. Масові арешти, а далі нелюдські тортури і допити. Для Брені настали чорні дні, а ще чорніші ночі. Була нічка темна, всюди було тихо, до села стихенька і крадалось лихо, до села стихенька і крадалось. Кожної хати арештою друзів за підпільну працю, арештою друзів за підпільну працю і лапаю. Назад руки і села вивозять до тюрми на муки, і села вивозять до тюрми на муки, там три рази доносили, а сім разів денно нагаями били, а сім разів денно нагаями били. Ой, сиділи аж півроку, аж їх випустили, слухатили року, аж їх випустили, слухатили року. Вирок проче засудили, скоро стріл затьока, друзі повалились, скоро стріл затьока, друзі повалились, прощай, Україна.
Антоняк Анастасія Васильівна, 1927 року народження, член ОУН, Станична ОУН, псевдонім Полтавка, реабілітована 6.09.1991 року, померла 2015 року. Антоняк Дідик Ганна Васильівна, 1925 року народження, кур'єр ОУН, псевдонім Матрона, реабілітована 10 жовтня 1991 року, померла 2011 році. Антоняк Єфросинія Петрівна, 1926 року, член ОУН, псевдонім Зірка, Станична жіночої сітки ОУН, реабілітована 4.11.1991 року, проживає у місті Вінниця. Антоняк Михайло Григорович, 1929 року народження, вояк УПА, сотня Яструба, псевдонім Голосний, реабілітовано 10.01.1993 року, проживає в місті Івано-Франківськ. Баграновський Станіслав Васильович, 1920 року народження, їздовий УПА, будував Криївки для УПА, реабілітований 19.07.1991 року, помер 2005 році. Липецька Катерина Танасівна, 1921 року народження, член ОУН, псевдонім Катруся, зв'язкова Станичної ОУН, реабілітована 24.10.1991 року, померла у 2002 році. Рудніцька Дзунза Розалія Миколаївна, 1925 року народження, сприяла УПА, реабілітована 10.10.1991 року, померла у 2010 році. Саприга Кіндрат Миколайович, 1895 року народження, сприяв УПА, помер 1987 році. Антоняк Яремко Катерина Михайлівна, 1925 року народження, село Збручанське, Збручанківського району, псевдонім Калина Зоряна, заарештована 21.06.1945 року. Звинувачення: зв'язкова УПА, медсестра, реабілітована, померла у 2005 році. Грицан Павло Степанович, 1928 року народження, село Сеничів Долинського району, 1948 році поступив до боївки Станичного, псевдонім Листок, засуджений на 25 років. У 1956 році за станом здоров'я був звільнений, реабілітований, помер у 2014 році. Кавінський Василь Дмитрович, 1930 року народження, реабілітований 7.08.1992 року. Антоняк Ганна Юрівна, 1923 року народження, член ОУН, сприяла УПА, реабілітована 10 жовтня 1991 року. Антоняк Маланка Миколаївна, 1915 року народження, член ОУН, сприяла УПА, реабілітована 10.10.1991 року, померла у 2015 році. Багриновська Єфросинія Юрівна, 1928 року народження,
зв'язкова ОУН, реабілітована 19.07.1991 року, померла. Гребенюк Варвара Васильівна, 1923 року народження, сприяла УПА, реабілітована 10.10.1991 року, померла. Чук Василь Олексійович, 1918 року народження, член ОУН, псевдонім «Мисливець», господарчий станичний ОУН, реабілітований 10.10.1991 року, помер 1998 році. Саприга Марія Кіндратівна, 1928 року народження, член ОУН, псевдонім «Христя», кур'єр станичної ОУН, реабілітована 21.10.1991 року, померла. Качівський Онуфрій Степанович, 1913 року народження, станичний, помер 1981 році. Матінко моя, а ви пташки
Такі наші односельчани, завдяки тому, що люди рідного села їх не виказали. Дзунза Катерина Дмитрівна, 1914 року народження, зв'язкова УПА, померла 1988 році. Грибенюк Василь Іванович, 1912 року народження, бойовкар СБ, помер 1888 році. Ткачівський Василь Миколайович, 1926 року народження, воїн УПА, помер. Вістовський Василь Степанович, 1910 року народження, зв'язковий. Вістовська Марія Юрівна, 1910 року народження, зв'язкова УПА, побита НКВД-стами, від чого їй померло в 1945 році. Валага Теофіл, 1891 року народження, член ОУН, помер 1945 році. Качівський Мемнон Степанович, 1916 року народження, помер. Дідик Тит Степанович, 1913 року народження, помер. Качівський Іван Петрович, 1925 року народження, помер. Сиротою червона калина.
осінні світанки приходитимуть на бринську землю рік за роком і нестимуть на своїх крилах бабине літо. А разом з ним пам'ять про тих, хто всім серцем любив Україну і боровся за її волю. Котрій ще жінці на світі Бог дав таке призначення, як українській, вмирати за національну ідею в неповних 20. Коли вийти вгорі на гостинець і прислухатись, то почуємо, як плаче бринська земля, як у гуркоті грузових машин, якими вивозили людей, плачуть діти. Це було 21 жовтня 1947 року. Уже 70 років минуло з того жахливого дня, коли були вивезені в Казахстан родини за участь їхніх дітей у боротьбі в рядах ОУН УПА. Антоняка Василя Дмитровича, 1875 року народження, з дружиною Анастасією Олексіївною, 1905 року народження, із дочкою Марією, 1924 року народження, за сина Дмитра та дочок Ганну та Анастасію. Антоняка Петра Дмитровича, 1892 року народження, з дружиною Ганною Михайлівною, 1906 року народження, синами Михайлом, 1929 року народження, та Степаном, 1938 року народження, і дочку Анастасією, 1935 року народження, за дочку Розалію. Петро помер у Казахстані в 1962 році, а Степан там же в 1948 році. Антоняка Юрія Дмитровича, 1886 року народження, з дружиною Ганною Федорівною, 1890 року народження, сином Дмитром, 1927 року народження, дочкою Євдокією, 1920 року народження, і дочкою Іриною, 1935 року народження, за дочку Ганну, незважаючи на те, що його син Михайло не повернувся з радянсько-німецького фронту. Син Дмитро помер по дорозі на місце поселення, а дружина Ганна в Караганді в 1954 році. Липецького Танасія Васильовича, 1882 року народження, за дочку Катерину. Був вивезений у Казахстан Антоняк Григорій Григорович за брата Михайла. У 1949 році вивезли у Сибір Дяченка Петра Олексійовича, 1886 року народження, сином Романом, 1932 року народження, за сина Миколу. Дяченко помер у Сибіру, а син Роман вернувся в рідні краї. Яким це Юрія Івановича разом із невісткою Ганною вивезли в Холодний Сибір за сина Дмитра і дочку Теклю. Там вони пропали безвісті. Постукай.
сибіром, кажуть, сходить сонце. Листячко із дуба стукає в віконце, а за сонцем вітер несе хмару сіру. Тільки один батько не вертає Сибіру. Ой, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Тож прийми від мене вишиту сорочку, нагадай нам, батька, дубе мій дубочку. Ой, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Високого і трагічного, як ніякий інший народ, українці заплатили за своє право на волю мільйонами синів і дочок. Як ні один народ навчилися мовчки вмирати за свою землю, за віру, за своє майбутнє. Гинули по світах за ту ідею, без якої будь-який народ перестає бути народом. Люди, встаньте, будь ласка, чия родина постраждала від німецько-фашистських загарбників, від більшовизму, через війну, через голод. За ниви хлібні, яранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання, усіх загиблих пошануємо нині скорботною хвилиною мовчання. Учасники АТО: Вацеба Михайло Миколайович, Бабінчук Юрій Васильович, Дзунза Микола Васильович, Бойчук Богдан Богданович, Качишак Олег Олексійович, наш волонтер, отець Роман Іванів. Схиляємо голови перед вашою мужністю і відвагою. Я живий,
матусенько живий. Хоч по нас безчесно так стріляють, для них же свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що я знаю? Для них же свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що я знаю? Я знаю, мамо, як тобі болить, ота моя нестримна вдача. Але не плач, хай наші вороги від немочі своєї гірко плачуть. Але не плач, хай наші вороги від немочі своєї гірко плачуть. А я живий, матусенько живий, бо з нами правда, їм нас не здолати. О, тільки жаль, що наші вороги цькують на нас, мого по крові брата. О, тільки жаль, що наші вороги цькують на нас, мого по крові брата. Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж матінко борюся. В храмі душа там просить каяття, Ісус Христос у древній рамі хай освятить моє життя. Складаю я йому молитву і Богу дякую за все. Молю лише припинить битву і мир в країні принесе. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, Ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, Ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Горить свіча Господня в храмі, там матір Божа і дитя, там очі виплакані в мами за сином, що пішов життя. Складаю я тобі молитву, Маріє Діво Пресвята, прошу тебе спини цю битву, у рай знов ангел відліта. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, Ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ,
нам істину єдину. Україну. Ісусе, Сину Божий, Ти воскрес, тож воскреси нам істину єдину. Моя молитва лине до небес, за мій народ, за мир, за Україну. Ісусе, Сину Божий, Ти воскрес, тож воскреси нам істину. Мистецьким рейдом повстанці йдуть, найкращі квіти стелять їм до ніг, їх подвиги по вікнам не забудь. Для України це сини герої. Слава Україні! Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю. Я, воїн Повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В тій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя. І буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь! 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 Клянусь!